Вітаю глядачів живого телебачення. Мене звати отець Тарас Бублик, і це програма історії з історії Української греко-католицької церкви. Історія церкви – це не тільки історія видатних папів, патріархів чи митрополитів. Це не тільки аналіз взаємин між церквою та державою, чи розповіді про проведення Вселенських соборів і помісних синодів. Історія церкви – це також життя і доля парафіяльного духовенства, іеромонахів, ченців та черниць, простих вірних. Українська греко-католицька церква може похвалитися великою кількістю достойних духовних осіб, які активно працювали у своїх парафіях, однак про яких знаємо дуже мало. Тому розповідь про отця Августина Климента Цибровського, довголітнього паруха в селах Черепин та Давидів на Львівщині – це спроба надолужити білу пляму в нашій історії. Його історія не тільки про церкву, але й про народ, про його право мати свою мову, культуру, традиції, державу. Отець Августин Цибровський народився 4 лютого 1888 року в селі Романове село на Тернопільщині, в родині селя. Середню освіту здобував у Тернопільській гімназії. Згодом вступив до духовної семінарії у Львові. Через війну йому довелося робити перерву у навчанні. Після закінчення семінарії Августин одразу ж одружився з Олександрою Пелех, донькою отця Пилипа, паруха в Товщеві Винниківського деканату, тепер Львівський район. Пресвітерське свячення отримав у Львові в соборі Святого Юра 9 січня 1922 року і перших півроку служив як сотрудник в різних селах Галичини. 15 вересня 1922 року отримав посаду завідателя, адміністратора в селі Черепин Винниківського деканату. Невдовзі він подав прохання на призначення його в Черепин парохом. У той час ще була традиція, що важливу роль у призначенні пароха відігравали так звані колятори, тобто великі землевласники. Таким колятором для Черепина і дочірньої парафії в Давидові був монастир отців Домінікан у Львові. Латинські монахи на письмове прохання митрополитчої канцелярії про призначення отця Цибровського відповіли, що в монастирі нема жодного знавця української мови і тому до них слід писати польською. Прохання ченців-поляків керівництво Львівської архієпархії проігнорувало, і врешті-решт отець Августин отримав дозвіл на посаду пароха. Приклад бюрократичної тяганини із призначенням священника свідчить про складні політичні та міжнаціональні стосунки, які мали місце в Галичині після поразки українців у національно-визвольних змаганнях. Поляки, яким вдалося відновити свою державу на руїнах Австро-Угорської імперії, не бажали вдовольняти вимоги українців щодо незалежності чи автономії українських територій. Всілякими способами утискали права українського населення – на освіту, працю, використання власної мови в документах чи школі. Очевидно, УГКЦ залишалося найбільш вагомим форпостом українства, а священники – легальними та впливовими представниками народу. Прийшовши на парафію, отець Цибровський застав тут під оглядом релігійним та національним певну пустку. У своєму звіті до управи Товариства просвіти у Львові він пише – що село за попередніх парохів було москофільським. Найбільшою проблемою цієї парафії було те, що його попередники не хотіли працювати для добра народу, а за його словами шукали чогось ліпшого, а саме якнайшвидше перебратися на кращу парафію. Августин Цибровський ствердив, що він сюди прийшов не шукати чогось іншого і тому взявся до роботи. Отець Августин розпочав систематичну і щоденну працю серед парафіян. Перш за все він відправляв в церкві всі богослужіння, закликаючи селян не пропускати надільних літургій. Хрестив дітей, сповідав хворих, шлюбував молодят. Зі спогадів його парафіян отець Августин ніколи не вимагав оплати за треби. Дуже часто навіть біднішим парафіянам уділяв безкоштовно. В пам'яті жителів села збереглася історія про те, що перед весіллям одній бідній дівчині дружина отця Цибровського допомогла вишити сорочку і подарувала нову спідницю, а нареченому священик позичив піджак на шлюб та організував весільну гостину. Священик не залишив поза увагою просвітницьке життя села. Так, з його ініціативи та особисті кошти
вдалося побудувати двохповерхову читальню просвіти. Будинок, який за іронією долі був збудований на місці, де перед тим була корчма. Читальня в Черепині стала місцем національного просвітницького та культурного життя села. Тут часто відбувалися лекції, урочисті академії та театральні вистави. Сам отець Себровський відігравав важливу роль у діяльності читальні, будучи її головою і секретарем, що без сумніву не подобалося місцевій польській владі. Також отець намагався залучити молодь до активного культурно-громадського життя. Так в Черепині було організовано спортивну організацію «Лух», драматичний та вокально-танцювальний гурток, учасники якого навіть їздили з концертами сусідніми селами. Також священик посприяв купівлі духових інструментів для діяльності сільського оркестру. Яскравим спогадом для черепинської молоді стала участь на святі «Українська молодь Христові» в 1933 році. Також священик залучав студентську молодь в освітню діяльність села. В читальні давали лекції студенти з Львівського університету, яким священик матеріально допомагав. А двом юнакам він платив за навчання в духовній семінарії у Львові. Однак їм не судилося стати священиками. Один з них, Андрій Парис, в час війни пролучився до українського підпілля. Наприкінці 1944 року був арештований радянськими органами Держбезпеки і страчений в Бібрці. Очевидно, священик працював у школах в Черепині та Давидові, навчаючи українських дітей науки релігії. В одному з архівних документів міститься звіт шкільного комісара з візитації шкіл у Винниківському деканаті, в якому зазначено, що в окрузі черепинські діти найкраще знають катехизм. Треба сказати, що в часи митрополита Шептицького для священика це була найбільша похвала. Також разом з дружиною заснував і опікувався дитячим садочком «Сонечко». Отець Себровський в селі запровадив кілька дуже цікавих традицій. Зокрема, наречені, які брали шлюб в Черепинській церкві, мали посадити дерево біля храму. Замість алкоголю на брамі священик пропонував весільним гостям брати гроші. І потім за них купували книги або журнали для парафіальної бібліотеки. Внаслідок такої традиції селяни менше вживали горілки, а бібліотека поповнювалася новими виданнями. У пам'яті людей сучасників священика залишився його образ як зичливого та вирозуміло до людської біди. Мав місце випадок, коли священик навіть допомагав селянину, який підтримував комуністичну ідеологію. Аналогічно поступала дружина отця Себровського. Найбільше вона допомагала місцевій дітворі та дівчатам з бідних сімей. Дуже часто до неї приходили по медичну допомогу. Сім'я Себровських завжди була готова поділитися своїм майном, не відмовляла потребуючим і чимало жертвувала на культурні та просвітницькі потреби села. Ще одна важлива риса священика, про яку запам'ятали наочні свідки – був дуже господарським, закликав людей працювати, не любив ледарів. Зокрема, намагався підняти матеріальне благополуччя села. Заснував склеп, кооператив, купив центрифугу для переробки молочних продуктів. Отцю Себровському вдалося доволі мирно перебути час першої більшовицької окупації. Його оминула участь бути вивезеним. Як і всі священики, мусив платити високі податки. Біда прийшла в час німецької окупації. На початку 1944 року, коли німці остаточно втрачали контроль над окупованою територією, з великою силою розгоряється конфлікт між українцями та поляками. З наказу полковника армії Крайової Владислава Філіпковського, відділ КДИВУ, це диверсійна команда армії Крайової, мала провести так звану відплатну акцію в селах Перемишлянщини та Пустомитівщини, начебто помститися українцям за вбивство поляків і тим самим запобігти перед можливими майбутніми нападами. Насправді все переросло у грабунок та вбивства мирного населення. Першими жертвами польської боївки стали жителі села Глібовичі, тепер Перемишлянський район. У ніч з 15 на 16 березня 1944 року вони напали на село, палячи будинки, грабуючи і вбиваючи. Серед жертв польської відплати був місцевий священик отець Григорій Тиктор, його дружина та мама. Цікаво, що жителі села Черепин у ці неспокійні часи організували невеликий загін самооборони.
Проте напередодні полякам вдалося підступом приспати увагу охоронця. І тоді в ніч з 20 на 21 березня боївка вдерлася в село. Перш за все полякам розходилося ліквідації активістів села та учасників українського підпілля. Проте насправді вони почали грабувати і вбивати всіх, хто потрапляв їм під руку. Жертвами боївки стали діти, жінки, люди похилого віку. Очевидно, особливу увагу нападники проявили до священика. Отця Цебровського вони вивели з помешкання і прив'язали до воза. У той час Імось була жорстоко вбита, як кажуть місцеві жителі, пострілами навхрест. Внаслідок каральник Дійки Диву в Черепині було вбито 14 селян. Ще трьох, в тому числі й отця, прив'язаного до воза, вивезли поза село. Їхні діла віднайшли на наступний день у Гаївці Тарасову, у пивниці. На тілі священика були сліди тортур. Йому викололи очі, відрізали ніс і розпороли живіт. За спогадами свідків, отця Цебровського довелося опізнавати по одягу. Тіла вбитих та помордованих черепінців були покладені в читальні. Село готувалося до похорону. Деякі родичі навіть не мали святкового одягу, щоб одягнути померлих. Поляки забрали з хати все. Жертв цієї трагічної ночі було поховано в братській могилі на місцевому цвинтарі. Із становленням радянської влади в Західній Україні місцеві комуністи намагалися використати Черепинську трагедію з метою пропаганди, звинувативши у ній націоналістів, наймитів Гітлера, без уточнення національної приналежності останніх. Щоправда, автор цієї статті дуже влучно відзначив кровожерливість нападників, які вбили і старшого чоловіка, і малого хлопця, і навіть глухонімого наймита. Цікаво, що комуністична преса все-таки згадала про вбитого священика. Через два місяці, у травні 1944 року, представники села звернулися до митрополитчого ординаріату з проханням призначити для них священика, який зумів би з першого кроку завоювати симпатії та довір'я селян, особливо молоді, наголосивши на тому, що Черепин – це високорелігійне та національно свідоме село. Без сумніву, цими короткими рядками було підкреслено ту велику працю, яку провів за 22 роки отець Цебровський і його дружина Олександра. Серед жителів Черепина ще довгі роки побудував вислів «На жаль, нема Цебровського, от він би навчив». Такі постаті, як отець Августин, як найкраще ілюструють загал греко-католицького духовенства того часу. Більшість з них не були заангажовані в активне політичне життя краю, але своєю свідомою національною поставою формували покоління людей, які чітко знали, хто вони є. І це була політика митрополита Шептицького. Його патріотизм – це постійна щоденна праця на благо народу. Його рідна хата – це незалежна українська держава, яка основана на Божих заповідях. На даний час отець Августин Цебровський та його дружина Олександра – кандидати на зачислення їх до числа блажених Української греко-католицької церкви. На цьому наразі все. Підписуйтесь на соцмережі Живого телебачення. До зустрічі в історіях з історією Української греко-католицької церкви.